Вранці сьогодні від ночі сильний сніг. Рух у Києві ускладнений, місто в заторах. На дорогах ожеледиться. Комунальники намагаються розчистити, хоча б головні вулиці працюють майже 500 снігоочисних машин та близько 5 тисяч прибиральників. Оскільки сніг йде безперервно, комунальні служби не справляються із повним обсягом роботи. Із 7 ранку заборонений в'їзд у столицю великогабаритного транспорту. Водіїв просять по можливості залишити свої автівки вдома і скористатися громадським транспортом.